Говорили ми з вами також про реалії, які нам диктує календар, про важливі питання, які варто підняти, які варто обговорювати. Ми вже згадували про День захисту дітей, ця тема буде лейтмотивом залишатися впродовж сьогоднішнього етеру. Але і ще одна важлива дата в нашому календарі пов'язана саме з 1 червня, 20 років тому. 1 червня 1996 року Україна позбулася статусу ядерної держави. У свій час наша країна була третьою у світі за кількістю цієї надпотужної зброї. Стратегічний і тактичний запас становив понад 5 тисяч одиниць. Проте тодішня влада України вирішила відмовитися від неї. Процес роззброєння почався ще 1991-го, коли Україна підписала договір про нерозповсюдження ядерної зброї та Будапештський меморандум. І наслідки цього рішення відчуваються і зараз, як ніколи раніше. І от до слова, як тільки ми піднімаємо тему ядерного шантажу Російської Федерації, як тільки ось ця загравання з червоною кнопкою стають новоактуальними, коли про це намагається кремлівський диктатор говорити, дуже багато ваших коментарів пов'язані якраз от з тією відмовою, яка відбулася 20 років тому, почалася в 91-му році, і багато з вас плекає переконаність в тому, що був якийсь інший шлях, що ми могли зробити по-іншому. Хоча багато історичних моментів, коментарів людей, які були причетні до того, говорили, що вони відчували доволі сильний тиск, і особливо від Сполучених Штатів Америки, і вибору в них не було. Зброю потрібно було кудись все одно передислокувати, цього вимагали, чи то утилізувати. Росія люб'язно погоджувалася. Словом, багато і історичних фактів, і таких своєрідних мемуарів. Хтось в них вірить, хтось каже, що ні, були альтернативні варіанти, могло бути по-іншому. Давайте поговоримо на цю тему з гостями ефіру. Ви можете долучатися, також апелювати, писати свої аргументи, питання, чому сталося так, а не інакше. Людвіг Литвинський, експерт з атомної енергетики, зараз на зв'язку з нашою студією. Доброго ранку вам. Вітаю, слава Україні. Отже, героям слава, після цієї преамбули, яку я собі дозволила вписати в наш хронометраж, спробую вам вже лаконічно вас запитати. Тож, чи були інші варіанти, окрім тої форми відмови, яку ми підписали і реалізували? Були, чесно кажучи, були. Будь ласка. Справа в тому, що обслуговування ядерної зброї – це досить проблемне завдання, але тим не менш залишити не стратегічну, а тактичну ядерну зброю принципово було можливо, але тиск був занадто сильний. То був реальний тиск практично зі всієї спільноти ядерної, і в першу чергу з боку Сполучених Штатів. Саме тому я постійно повторюю, що вони несуть повну відповідальність за те, що зараз відбувається на території України. В якому ми тоді були стані, статусі, який був наш тоді авторитет станом на той момент, щоб в умовах такого тиску ми вимагали залишати бодай щось? Ну, на жаль, я тоді був ще занадто молодим і не відносився до тих, хто приймав рішення. Але я добре знайомий з тим, багатьох з них вже і немає, хто на той момент, ну, скажімо так, виступав консультантами. На мій погляд, ці консультації з боку науковців були недостатньо фахові. Тобто там твердження, яке надійшло, ну, рішення, або це було не рішення, це була консультація з боку Академії наук, стосувалося того, що Україна не спроможна підтримувати ядерну зброю. Знову повторюся, на мій погляд, то було некомпетентне рішення. Добре, якщо Україна не могла утримувати, не могла боротися суттєво, ґрунтовно, ну, тобто виступити за те, щоб щось залишити, окей, але бути почутою було під великим сумнівом. Але передача назад цієї зброї Росії. Добре, утилізація – це дуже величезний процес і дуже дороговартісний. Сполучені Штати, які цього вимагали, теж і не могли забезпечити, наприклад, якесь знищення, ліквідацію цієї зброї. Але повернення в такій кількості Російській Федерації. Чому саме Російська Федерація в такій кількості могла собі дозволити все це назад успадкувати? Адже це все-таки, якщо не належало умовно самій Україні, бо це була частина Союзу,
то одноосібно, як правонаступниця, все забирати Російська Федерація. Якось теж нелогічно. Чому ж Сполучені Штати тоді це дозволили? Ну, по-перше, тут деяка помилка припущена, оскільки все ж таки Сполучені Штати досить значні витрати понесли на тому, щоб Україна позбулася ядерної зброї. Зокрема, вони досить масштабно фінансували ліквідаційні процеси як безпосередньо стосовно зброї, так і стосовно носіїв, скажімо, там літаки були знищені і таке інше. Тобто це було за кошти Сполучених Штатів, ну, зокрема Сполучених Штатів. Росія теж долучилася до цього, але вона долучилася технічно, тобто вона прийняла на спочатку збереження, а зараз і навіть потенційне використання частку тієї зброї, зокрема тактичні ядерні боєголовки. Тому, ну, сталося те, що сталося. На жаль, історія не знає можливості якогось повернення назад і перегляду того, що вже відбулося. Це рішення вже дійсно не може бути переглянуте через те, що і відповідних фахівців на сьогодні в Україні практично не залишилося. Добре, і маємо обмежений час для спілкування. Апелюють також дійсно зараз наші глядачі, що все-таки відповідальність на нашій владі, що ми могли щось зробити. А зараз можна щось зробити, щоб той статус повернути. Так, я пригадую, про що ви кажете. На жаль, через складну ніч я теж достатньо не підготувалася, але читала розлогий матеріал про те, як навіть пілоти тих бомбардувальників стратегічних говорили, спочатку їх просто позбавили роботи, а потім розібрали ці літаки, на яких вони могли літати. Зараз ми ще могли би з ними щось зробити, і в основному на це були дійсно спрямовані кошти Російської Федерації. А безліч ракет типу Х-555 зараз до нас прилітають. Для цього вони нічого не зробили. Тут такими темами теж обурюються люди, але ключове питання, чи можна ще зараз нам цей статус бодай якось повернути, бодай щось розмістити? Ні, це принципово неможливо, і це політично неможливо. На мій погляд, це був би невиправданий крок. Тобто ми, скоріш за все, просто отримали б світову незгоду з цим рішенням, а от досягти реальних переваг через це, ну, чесно кажу, не бачу можливості досягти такі переваги. А при вступі до НАТО? Навіть при вступі до НАТО мова може йти скоріш за те, що ми надамо наші майданчики для розміщення на цих майданчиках відповідних елементів системи доставки, системи нанесення, ну, системи протидії, скажімо так, можливим ядерним ударом з боку нашого сусіда. Але володіти власною ядерною зброєю, на мій погляд, це, ну, практично фантастичне якесь рішення, до якого можна намагатися прийти, але все одно не буде досягнуто позитиву. Дякую за ваші думки з цього приводу, за коментарі. Мирного дня бажаємо, Людвиг Литвинський, експерт із атомної енергетики. Тож, будь ласка, враховуючи також і такі коментарі нашого гостя, збалансовуйте свою думку, позицію з цього приводу, тому що бачу, що все одно часто ще рефлексій і як бутології залишається ще багато в нашому суспільстві. А що було б, якби було по-іншому? Ну, напевне, було б тоді по-іншому. Наразі так.